Industrial Art Platform Human Rock Life. Телеканал IUA представляють благодійний телепроект Human Rock Life Stop Rosia. 24 рок-гурти, 24 регіони України. Рок-фронт для найпотужнішого у світі українського фронту. Для перемоги. Рок-музика високої якості мислення. Драйв української перемоги пульсує у венах нашої незламності. ЗСУ Forever. Разом ми Rock Life. Скеля життя. І ми переможемо. Слухай український продукт, бо ти того вартий. Друзі, вітаю вас на IUA. Мене звати Ілона Токар і це Human Rock Life Info. І сьогодні у нас в гостях хлопці з Another. Хлопці, привіт. Привіт, вітання. Привіт, привіт. Радий бачити знову тебе. Навзаєм. І ми сьогодні також раді бачити ще Андрія. Ти у нас в першій програмі. Так. Як тобі відчуття? Я дуже переповнений емоційно, це новий досвід, і я сподіваюся, що ми сьогодні проведемо дуже таку бесіду, сповнену цікавих діалогів. Безумовно, і одразу ж хочу почати. Почати хочу з привітання з днем вашого релізу, так, релізу вашого нового кліпу. Давайте ви про це і розкажете трішки. Так, у нас сьогодні вийшла нова робота наша, нова пісня, нове відео на цю пісню. Пісня називається «Орієнтир». І, в принципі, вже на нашому YouTube-каналі можна переглянути цей кліп або на інших музичних платформах любих прослухати трек. Скажіть, чи відрізняється за відчуттями вашими і з музичної, з вашої технічної точки зору ця робота з вашими попередніми? А вже ж. Ну, взагалі, Ілон, кожна робота – це щось нове. Тобто, абсолютно про кожну нову пісню можна сказати, що це взагалі щось інше. Да. Це ж нові переживання ліричного героя, це його новий досвід. Це якась нова історія і маленька сторіночка із життя. Yes. Так. А історія якась є у цієї пісні, у цього кліпу саме? Як створювалась пісня? Так, пісня взагалі писалась. У мене, я в дитинстві дивився фільм, всі, певно, його бачили, це «День сурка», де кожен день одне і те саме відбувається. Ось. І цю пісню я писав, там і співається, кожен день я граю цю гру, треба більше орієнтиру. Про день сурка, грубо кажучи. Те, що ми, одне і те саме відбувається. Кожен день. Грустно, але інтересно. Актуальна тема, то я пропоную не тягнути. І давайте ми подивимося вашу роботу. Yeah.
вами Human Rock Life і гурт Another. Хлопці, хочу сказати потужно. Дійсно, дякую. Зараз навіть під час перегляду, прослуховування, одразу так мікс таких відчуттів, емоцій всередині. Якщо заглибитись, то мені здається, я зараз заплачу, тому ми не будемо заглиблюватися. Саме але круто цього справді. Ми і добивались. Дякуємо. Виходить, у нас і все у вас вийшло. Так, у вас це супер класно вийшло, і мені здається, цей приспів, він такий доволі, ну, швидко запам'ятовується, і він у мене й досі отак зараз грає в голові. Розкажіть, як саме створювалася пісня, як вона писалася, саме слова. Це ця задача була саме задачею когось одного, чи ви всі разом це робили? Ну, слова писав я сам, наче ж, да? Так. Да. Слова писав я сам. І я відштовхувався від задумки от День сурка. Може, я його повністю і не передав, я так текст в голові прокручую, може, повністю я цю задумку і не передав про День сурка, але частина якась цієї ідеї є. Але ж ти не хотів передати повністю ідею самого фільму. Ти хотів передати самі почуття героя, який проживає кожен день однаково і нічого не змінюється. Тобто, якась сіра буденність і так. Книжка наче перегортається, але це один той самий листок. Так, так. От. Чітко сказано. Ну і саме ці відчуття дійсно передались. І коли ти, Андрій, зараз це ще раз проговорив, то це ж так відчулося. А музику, я так розумію, ви всі разом, так? Кожен так. Свою партію. Звичайно, так. Уже ми зібрались на репетицію, Юра нам приніс демо, от, скелет, гітарну, скажімо так. Так, гітарну партію, вокальну партію, вже були прописані там, половина тексту була, наскільки я пам'ятаю, прописана, перший куплет і приспів. І ми вже з цього почали якось будувати музичну частину, от, продумувати над аранжуванням. А далі вже дописався текст Юрою, і ми повністю вже зібрали там. Правда, був момент, коли ми прийшли вже на студію записувати трек, то з деякими елементами ми все ж таки експериментували. Це там програш на басу, такий там, коли затихає перед останнім приспівом. І от сам останній приспів, ми ніколи не робили модуляції в піснях, але от тут Юра дуже сильно хотів, щоб у нас в одній із пісень була модуляція. Yeah. І от нарешті ми до цього дібрались. Нарешті ми це там реалізували. Останній приспів чуть-чуть вище звучить. Так. По нотам. Якщо на я не помиляюсь, на півтону або да, на тон. Да. І там уже додано того, чого особисто я люблю. Там додано трішки такого м'яса в плані барабанів, тобто там подвійна педаль. От. І цей приспів, він максимально відрізняється від тих перших двох, він які є. Він підкреслює кінець пісні. Ну так, додає такої більшої ще експресивності, мені так, здається. Так. Ну, тобто, я так розумію, кожен своє таке невеличке втілення так реалізував бажання кожен, в цій пісні. Кожен творча одиниця, так. Це супер, це дуже класно, що у вас такий симбіоз у всіх трьох. А про кліп. Хочеться також дуже почути історію про кліп, яка була, точніше, як створювалася ця задумка, як вона знімалася, скільки це людей брали. Було, це секрет. Було ж знову таки, це все так спонтанно вийшло. І от просто я взяв цю ж задумку, День сурка, говорю, давайте відзнімемо, як я просто проживаю день. Ось і все. Я просинаюся, п'ю каву. Там хожу, брожу, ванна. В принципі, нічого такого серйозного, але простенько, ну, передати мій день, скажімо так. Звичайні, буденні речі, які ти переживаєш. І в кінці ж знову я просинаюся в кінці кліпа, знову ж в тій же, на тому ж дивані, знову ранок і все по кругу. І мені здається, ну, що тобі добре, що ми не почали так, як у нас в попередніх кліпах. У нас є кадри, де все ж таки ми граємо там на інструментах. І просто це вже в останніх кліпах це було, якщо я не помиляюсь, в останніх трьох кліпах.
І тепер от якраз ми повністю намагались від цього відійти. Да. Так, і ми більше передали якусь от частинку ідеї. Історії, да, частинку буденності, частинку будь-кого, хто себе побачить от в цьому кліпі, наче в дзеркало подивиться. Да, да. Тому що, ну, кожна група одне і те саме, всі просто лабають на інструментах і на музичних, і отакий кліп, чуваки просто грають. Ну воно нормально, ну якби, знаєш, воно теж не відчувається хоч чуть-чуть якоїсь ідеї і емоції, скажімо так, крім сприйняття музики, візуальної емоції. І ще є такий момент, що якраз погодні умови, от, під час зйомок цього кліпу, ну, вони були не досить такі підходящі, щоб знайти цікаву локацію, де можна було б там зняти відеоматеріал з гуртом. Да. От. Да. А йти по шаблонних сценаріях, ну, не хотілося, чесно кажучи. І не треба, я вважаю, не треба йти за шаблонами, ви створюєте дійсно свої круті речі. Так класно упакували цю пісню, от так в кліп зробили таку цукарочку, мені здається, дійсно. Ілон, це не то, що навіть кліп, це ми хотіли зробити лірик-відео. Воно і більше як лірик-відео. Тобто воно зроблено, скажімо так, на калінках, знаєш. Це ми лірик-відео хотіли, а глянув, в ітогі вийшло, ну, щось похоже і на кліп, знаєш. Вот. Але вийшло, передали да. емоції. Ну, да. Дійсно, якби ви просто лабали, можливо, в мене зараз внутрішньо, бо мене й досі, знаєш, так трішки колотить, я відчуваю, що прокручується, так, прокручується. Цікаво, це ж відео, це моя квартира, мій кіт, це, ну, це повністю моя квартира, ну, це мій справжній реально день. Тобто це не видумано там що-то. Правда, ми ще не бачили твої роботи там. Але... І один секрет, да, як у нас же ж Юра дуже добра душа, і я розкрию малесенький секрет з його дозволу. І буває таке, що до нього на підвіконня прилітають голуби, і він їх кормить просто. От. Не буває, а кожен день прилітають голуби, у мене свої голуби є. Вже, напевно, півроку як. Якщо не більше. Да, там три голуби прилетіло, я на п'ятому поверсі переживаю, і прилетіло, я купив їм вівсянки, і почав прикормлювати. І вони кожен ранок в 8 ранку прилітають, як по розписанню, в обід, і одні і ті ж самі приручив, скоро буду листи відправляти. Оце круто, це дійсно щось нове. В нашому столітті. Ну, цього разу хоча б квартира і ванна, я сподіваюся, була не холодна, тому що минулого разу тебе під дощ поставили. Ой, там було, цього разу. Там було, звісно, цікаво. Так, я був тим дощем, в деякому плані. Згадую, класно так було. Одразу ж виникає питання, так як ми зараз подивилися вашу новеньку таку класну роботу. Що далі плануєте ви в найближчому майбутньому ще якісь такі відеороботи випускати? Відеороботи? Я думаю, що так, ми не зупинимось. На жаль, ну, особисто для мене, на жаль, що, скоріше всього, цей рік ми от цією роботою ми закриваємо. І уже в новий рік ми будемо приходити з новою піснею, з новою історією, з новими емоціями і, напевно, з новим відеорядом. Так. Клас. Як завжди, заінтригували. І, друзі, підписуємося на Еназар, підписуємося на Human Rock Life і очікуємо нових цікавих робіт від хлопців і новин від нас. Хлопці, ви у нас були, точніше, тоді ви трішки іншим так складом у нас в програмі з Богданом. Ви були у нас влітку, так здається? З того часу, так, мабуть, так. У вас відбулося ще... Якісь, можливо, цікаві моменти, які ви хочете поділитися з історії вашого гурту? От сталося, звичайно, за цей період багато всього. Ну, саме перше, ми повинні були виступити в фіналі Rock Battle of the Bands, але так вийшло, що якраз в день, коли повинні були бути зйомки першого інтерв'ю, я поїхав в лікарню, мені стало дуже так погано. І мене поклали на 2 тижні. І через це, а в нас якраз, от мене в понеділок поклали, а в суботу у нас повинен бути фінальний виступ.
І так вийшло, що ми там не виступали, на жаль. Ну, особисто мені дуже шкода, бо там були досить такі класні команди і наші друзі. Але нічого страшного, ще у нас попереду багато всього. Далі ми зіграли декілька класних концертів, досить такі атмосферних. І нарешті я от особисто скучив за опенейрами, і ми виступили на ВДНГ. Там був класний захід, і організація була класна. От там виступати було в задоволення. Свіже повітря, люди. Це ще, здається, це вже був кінець літа. От, класна сцена. Останній теплий день був. Так, це було дуже класно. От. Ну і зняли, зайнялися зйомками кліпу, записом на студії. Ще? Так, на студії ми досить таки плідно попрацювали. А робота кипіла, так. Кстати, ми через пару днів випустимо бекстейдж запису зі студії від, на YouTube-каналу відео. Як це все відбувалося? Всі зацінять, кому цікаво, зацінять. Що ще у нас відбулося? У нас нарешті з'явився офіційний мерч. От, ми до цього нарешті у нас дійшли руки. І плануємо далі розширювати його, бо зараз у нас тільки футболочки, але далі ми плануємо, щоб були і худі, і, скоріш цього, кепки, і, можливо, якісь там дрібні прикольні сувеніри, як якісь чашки. Розкажи, кстати, про розіграш. От, в зв'язку з тим, що у нас сьогодні реліз, у нас розіграш ексклюзивної футболки з ексклюзивним принтом. Наскільки я знаю, наскільки ми говорили і нічого не змінилося, то оце буде одна єдина футболка такої. От більше не буде з таким принтом. І ми її розіграємо. У нас є посилання на Монобанк. І ви донатите будь-яку суму від 50 гривень. І вказуєте в коментарях. Бажано, звичайно, свій нік в Інстаграмі. Але ж Монобанка, вона... Користувачі Монобанку, там відображається ім'я і прізвище. І далі ми вибираємо список. І рандомайзером ми обираємо переможця. От. Такий у нас розіграш. Ну, слухайте, дійсно багато всього цікавого, і я сподіваюся, що глядачі нашої програми встигнуть дізнатися про цей розіграш до того, як він закінчиться. Я думаю, що встигнуть. Хлопці, ви? Так, ми сподіваємось. Ви зараз розповіли про свій мерч, про те, що ви створюєте, створили вже так свій мерч. Це дуже класно, я вас також цим вітаю. Дякую. І в мене одразу на думку спало таке питання. Як ви вважаєте, наскільки важливо упаковувати свій продукт, маю на увазі зараз свою музику, так само її упаковувати, подавати слухачеві, от в якийсь такий, не просто музика, не просто пісня, а от в такій якійсь формі, формі такого красивого пакування, ті ж мерчі, можливо, ваш імідж і так далі, тобто ці всі аспекти? Звичайно, це важливо. От, якщо ми беремо раніше як купували всі музику? Приходили в магазин вінілу, бачили класну обложку, вони не знали, що за гурт там по назві, вони не бачили, скільки там пісень, вони дивились на обложку, вони дивились на логотип, такі, клас, це виглядає супер, а от візьму, придбаю, послухаю. І зараз з стрімінговими платформами, вибачте, трошки заговорююсь. От. Дуже багато думок в голові. Перше, потрібно, як мені здається, знову ж таки упаковувати. Обложка повинна відразу кидатися в очі. Бажано, щоб коли ви дивитесь на обложку, у вас вже в голові було відображення пісні і якісь емоції. Уже обложка також передавала ті, які передає сама пісня. Звичайно, мерч також важливий, бо відразу можна знайти своїх людей по мерчу. Це дуже легко. От. Через це багато колекціонерів там купують якийсь ексклюзивний мерч з концерту. Я, наприклад, фанатію від багатьох зарубіжних колективів і дивлюсь, наприклад, намагаюсь спостерігати. Ти, кстати, розкажи, в якому мерчу ти зараз. О, да, до речі, у мене мерч Burning Time Machine, які були вже два рази на Human Rock Live. Хлопці, вам привіт. Я був на їхньому концерті, це які, про які вони говорили в попередній передачі. От.
був дуже класний концерт, я отримав масу задоволення. От. А тепер я повернусь до того, що я розповідав. Хлопцям вітання передали, тобто те, що я задумав, дан, зроблено. Галочку поставили. І от далі потрібно це все також продавати. На жаль, бо стрімінгові платформи не приносять стільки музиканту, щоб можна було далі, ну, робити якісні пісні, якісний продукт. Про кліпи я взагалі мовчу. І потрібно якось намагатись виходити із цієї ситуації. Да. Це ж все в основному робиться на нашій ініціативі, на наші кошти і так далі. І так, скоріш усього, роблять в Україні всі колективи. Да, да, тобто, і якісь, самі якісь собі... доход та є, але це не той доход на даний але час, ж, який може дозволити от навіть таку зйомку такого відео, записи і так далі. Звичайно. Ми от навіть саме просте подивимось. Музиканти собі і дизайнери роблять принти для того, щоб був мерч класний. І обложки самі собі роблять, і часто СММ-ники самі собі. Бо дуже було б класно, якби у нас в країні було більше людей, які б допомагали в плані менеджменту. Бо це дуже важливо. Щоб музиканти могли зосередитись саме на музиці. От, це було б дуже класно. І, звичайно, дуже хотілося б, щоб люди більше приходили на концерти. Є такий у мене досвід. Зараз трішки привідкрию завісу. Мене дуже завжди дивує, коли люди у нас в країні там купують шалені квитки на концерти, де 40 номерів, і всі виступають під фонограму. А от на концерти, наприклад, локальних колективів, бо ну, ми наразі це локальний колектив. Ми граємо не на великих майданчиках, на жаль, дуже хотілося ми би. Ми андеграунди. Так, андеграунд. До речі, перший мій концерт в місті Суми був в клубі «Андеграунд», який потім закрився. А я, кстати, в Києві бачив якийсь на Дніпрі «Андеграунд». До речі, логотип той самий. От в один в один. І нотка такого позитиву. І далі повертаємось справді до серйозних речей, бо... Я вже забув, про що ми говорили. Я говорю про те, що колективам потрібна підтримка. Тобто не тільки прослуховування на платформах, не тільки перегляди там кліпів на Ютубі, а потрібно, щоб люди приходили на концерти, купували мерч. І чим більше цього буде, тим, можливо, у нас відкриється більше майданчиків. У нас буде більша конкуренція в плані, не в плані там «ми краще за вас», а в плані того, щоб робити якісний продукт і разом тоді колективам виступати на одній сцені. Щоб можна було не одні і ті самі колективи, три, от, бо у нас схожий жанр. І от ми постійно граємо в різних місцях, бо от ми робимо там хороші пісні і класно виступаємо на сцені. І от так. А щоб більше було музикантів, більше було колективів, які справді будуть от підтримувати оцей високий рівень. Щоб було цікаво далі творити, працювати, перестрибувати себе і йти до своєї мети. Бо більше хотілося б, щоб українських колективів збирали саме стадіони, а не локальні майданчики. Я згодна і дуже дякую за цю думку, за цю дуже класну і дуже якісну думку. І так, нам важливо, я вважаю, розвивати школу менеджменту також в Україні, розвивати мислення, що важливо, як ми говорили, так і упаковувати свій продукт, створювати попит на свій продукт для того, щоб глядачеві, слухачеві це було цікаво, адже всі йдуть, як не крути, всі йдуть не тільки за відчуттями, так, а й за красивою картинкою також. Так, і це візуально хавають. Так, і ось ця якраз футболка класна, Андрій, твоя, мене наштовхнула ще на таку думку, на таке питання. Мені дуже приємно, що от ви, я так розумію, ви з хлопцями з Burn Time Machine, ви підтримуєте один одного, враховуючи зараз, що ти сидиш їх. Я не знайомий з ними, але пацани. Я також не знайомий, але дуже хочу познайомитись, дуже хочу поспілкуватись. От, і це круто. І як на вашу думку, чи важливо взагалі ось так гуртам якомога більше групуватися, підтримувати один одного, можливо, спільні концерти, чи якісь поради, чи, можливо, якісь спільні роботи, а не так, що, знаєте, там кожен в своїй такій кульці, і що далі з цим робити?
Да, дуже важливо. Дуже класно. От зараз я дивлюсь на українську сцену, навіть на український андеграунд, так? І не тільки в Києві є класні колективи, а от є вже і в інших містах, що дуже класно. Бо якщо буде більше класних колективів в інших містах, то, наприклад, київським колективам можна буде їздити в інші міста, там, наприклад, в Суми, в Полтаву, в Чернігів, в Черкаси, Івано-Франківськ і так далі. І далі ці гурти з інших міст будуть приїжджати в Київ. І це буде взаємообмін. І якраз люди, які будуть приходити на концерти, вони не будуть втомлюватись від одного локального бенду, який виступає там кожен місяць. Ми там виступаємо в Києві, там, в Києві, там, в Києві, там. От. Далі там полтавські колективи виступають в Полтаві, от там є один-два майданчики, вони там виступають. А от щоб можна було подорожувати нашою країною і можна було ділитися своєю музикою не тільки там в Києві, а і в інших містах. І це дуже важливо, коли колективи підтримують зв'язок. Бо дуже яскравий приклад того, як Burning Time Machine і Blind Date, які також були у вас в програмі, от у них є спільний трек, і я знаю, що він там потрапив в топ Spotify по українській музиці. І це дуже класно, що така музика, вона виходить уже за оці рамки, в які ми звикли себе ставити. І я дуже сподіваюся, що прийде той час, коли у нас не буде оцих рамок, і ми зможемо слухати спокійно там і естраду, і важкі колективи. Так, як це робиться там за кордоном. Так, безумовно, цей час прийде, і для того, щоб він прийшов якомога швидше, потрібно розуміння того, що потрібно щось міняти. Адже якщо робити все так, як і раніше, так, то навряд чи зміниться щось і буде так якось інакше. Тому дійсно це розуміння, воно важливе, що важливо поставити собі ціль і розуміти, для чого ти це робиш. Спільну не ідею і до неї. Шляху. Крізь зірки, космонавт. Безумовно. Хлопці, от ми поговорили трішечки про таку дружбу, так, між гуртами в Україні. А можливо, у вас є якісь за кордоном гурти, з якими ви гарно спілкуєтесь? І, можливо, б ви хотіли з ними зробити якісь такі цікаві спільні роботи, якщо є таке щось, в чи можете привідкрити? В мене за кордону це з Росії гурти були, але зараз, на жаль, немає таких гуртів. А хотілося взагалі щось таке? Звичайно, хотілося. Звичайно, хотілося, бо це якийсь новий досвід, це нові можливості. Фіт записати? От, звичайно. Ну, співпрацювати з якимсь там зарубіжним колективом. Та й не тільки зарубіжним, з українським теж було б цікаво. Просто, я не знаю, я не знаю, з ким би ми могли б записати і хто б хотів би з нами записати. Я багато з ким записував фіти. От. От хто напише нам, може, за фіт. Це було, б досить перший таки досвід класно. Наш, да. Це було б досить таки класно, бо ну, особисто я вважаю, і про це я кажу хлопцям постійно, що нам потрібен фіт. От, потрібен з кимсь, з якимсь колективом. Це навіть новий звук якийсь, нове звучання. Це буде взагалі нова емоція, да. Бо це вже буде дві творчі одиниці. Ну, якщо ми беремо колектив за одну творчу одиницю. Тобто це будуть уже різні ідеї, це будуть якісь уже непорозуміння, бо, звичайно, всім все подобатись не може. І чим більше людей, тим важче прийти до якогось уже фінального висновку. Але ж це перебороти і дійти до фіналу, оце той класний шлях, який хочеться пройти. Так, і мені здається, можливо, навіть це також додасть ще кожному з гуртів, які будуть в цьому фіті, аудиторію додатково. Адже аудиторія так, одного гурту. Так. А стосовно аудиторії, у вас зараз основна частина аудиторії в Україні чи, можливо, за кордоном? Як у вас в Україні? В Україні. Раніше було дуже багато із Росії до війни. Прям дуже багато з Росії було. І багато людей писало, що, типу, давайте переїжджайте в Росію, тут ви зробите нормальну кар'єру. Але зараз Україна. І, в принципі, я щасливий. Я тим паче. Добре. Підіймаємо нашу музику на новий рівень. Вже. Так, це важливо. Хлопці,
Ми говорили з вами так на початку програми про те, що кожна ваша пісня – це якісь нові відчуття, тобто кожну, яку ви робите. Наступний кліп, який ми з вами послухаємо, так, ваш, який ми подивимося, це «Космонавт». Так, це теж. Розкажіть трішки про створення цієї роботи, бо робота також насправді дуже крута. Це робота цього ж року, так? Так. Теж робота цього року, вона вийшла весною, якщо я не помиляюсь. Якщо я не помиляюсь, 10 березня. Ого, ніфіга. Ну, тоді розкажи за цю роботу. Робота «Космонавт» досить такий особливий трек для мене, от, бо я там чую поєднання різних жанрів. І це підкреслено якраз партіями. Тобто легкий куплет барабанний. До речі, от це зараз робота того складу. Богданчик, я тобі передаю вітання. От, ми максимально зробили міцний саунд. Угу. У нас робота, от вона якраз на тій лінії між важкістю і мелодичністю. Тобто нічого не перекриває, да, там одне інше. От це якраз класний мікс, класне поєднання. Бо якщо ми там поговоримо про «Літній дощ», то «Літній дощ» він трошки важчий. І там мелодики, ну, мені здається, що тяжкість переважає. А от в «Космонавті» це якраз був баланс. І також робота на студії завжди, от робота на студії, вона завжди дуже цікава. І з «Космонавтом» у нас була також, у нас вже були продумані всі партії. Ми вже відрепетирували максимально, щоб прийти і отак його відіграти. От, отак. Так це і сталося. До речі, про створення можна, да, там подивитись на, за кулісами. Дрончик навіть з одного дубля записав, по-моєму, з одного. Так. З одного, ну, перший дубля у нас був, який не записувався, пробний, а інший дубль вже записувався. Просто клас, з одного записали, дубля все. Бахнув пісню і все на студії. Так, так. Ну так, то що, то я пропоную подивитися. Так, да, так, так. І ми потім ще поговоримо про це. Yeah.
талісмана. З вами Human Rock Live і гурт Another. Сьогодні, на жаль, не в повному складі. Юрій, Андрій. Хочу сказати, що за моїми внутрішніми відчуттями ця пісня, от саме «Космонавт», вона така дещо мотивуюча. Так, так. Вона така і є. Така задумка. Саме чи, така задумка і була. Так, змотивувати. Мене на цю пісню вдохновила група «Аха». Теж, певно, ти знаєш, «Аха», норвежська, вроді, команда. «Take on me», «Stay». І нас ось забанять. І там вокаліст співає фальцетом дуже часто. І мені от настільки сподобалося, що я теж оцей високий фальцет взяв, «Космонавт». Ну, круто. І, хлопці, я вас ще раз вітаю з вашим і сьогоднішнім релізом. І взагалі дуже приємно спостерігати, чесно кажучи, за творчістю вашого гурту, як росте саме оця якість ваших кожного разу. І зараз навіть більше про мислення, що кожного разу ви доносите такі важливі-важливі теми в своїх піснях. І це дуже круто, що пісні не пусті, а вони дійсно несуть важливі сенси. І ми усі вам за це дякуємо. Дякуємо вам за ваше якісне мислення. І також наша програма вже підходить до кінця, але так просто я вас не відпущу. Особливо тебе, Андрій, ми ще з тобою не спілкувалися. Так, тому давайте не будемо зраджувати нашим традиціям. І в кінці програми завжди учасники наших ефірів так звертаються до українців, до своїх слухачів з тим, що їм хочеться сказати. Тож, я так розумію, Андрій, починаємо з мене, так? Ну я так, звичайно. За нас двох взагалі. Кажу. А, за нас двох. О, добре. Мені хочеться сказати, що нам, українцям, потрібно всім триматись, бути міцним кулаком, от, бути одним єдиним, одним цілим. Бо єдність – це дуже важливо. Це фундамент всього. Довіра і єдність наразі. І чим більше ми будемо об'єднані, чим більше ми будемо міцнішими, тим далі буде прогресувати наша країна і взагалі наші люди. Бо ми на це заслуговуємо справді. Ми бачимо, як зараз під час війни ми намагаємось все ж таки жити своє життя. Як би це не було важко, як би це не було складно. Але ми далі живемо, ми не опускаємо руки, от, ми не здаємося. Що головне? Ми боремося за своє життя, за своє майбутнє, і ми віримо в те, для чого ми живемо і як ми живемо. Так? Дякую, Юра. Ну, що мені сказати? Я люблю Україну, люблю людей, які тут живуть.
І любиш гурти Назар. Люблю гурти Назар, я сам українець. Бажаю нам перемоги, вірю в перемогу, як і всі ми. І надіюсь, дуже скоро це все закінчиться, ця війна. Чим більше ми будемо об'єднаніші, тим швидше буде перемога. Чим більше ми будемо міцніші, тим швидше буде перемога. І чим більше ми будемо одним єдиним цілим, тим швидше буде та бажана перемога. Десь так. Зараз хочеться сказати цитатою Юрія, що навіть нічого додати. Да, навіть нічого додати. Дійсно, я повністю згодна з вашою думкою. І чесно, неймовірне задоволення я отримала від спілкування з вами, хлопці. Ви дійсно круті. І ми. І, так. І дякуємо за ваше якісне мислення. Дякуємо від усієї команди. І дякуємо. Продовжуємо рухатися у заданому напрямку, підтримувати один одного, об'єднуватися. І пам'ятаємо, що разом ми Human Rock Life, скеля життя. І ми переможемо. І ми вам дякуємо, що ви нас покликали. І сподіваємось, уже третій раз ми будемо втрьох повним складом. І зіграємо новеньке в акустиці. Так. З вами були Human Rock Life і гурт Another. Дякуємо. Так. До зустрічі.